червоний килим для великого гостя з Риму. Рядами виструнчились канадійські летуни. Живим символом нескореної України з'явився увесь у білому патріарх і сповідник хрестової віри блаженніший Йосиф. Як сказано, віра твоя спасе тебе. Так і сталося. Ні московські в'язниці, ні сибірські сніги не зламали його віри в Творця і в Україну. Блаженнішого патріарха Йосифа супроводжують Преосвященний Кир Ізидор Борецький, господар торжественної зустрічі, отець доктор Василь Філевич, отець доктор Роман Даниляк, секретар владики Ізидора, отець доктор Шамбелян Мирослав Марусин, секретар Верховного архієпископа, директор Когут, власник подорожного бюро в Торонті. Сумівська оркестра «Батурин» під диригуванням магістра Василя Кардаша відіграла гімни. Першим привітав митрополит Кир Максим. Ваше блаженство, блаженніший наш дорогий і найдостойніший гость. Ми безмежно радіємо, що дождались цієї історичної і радісної хвилини, коли Верховний архієпископ українців католиків і перший ієрарх всієї Української католицької церкви вперше вступив на землю нашої канадійської митрополії, що перша повстала поза межами України. Наша радість тим більша, блаженніший владико, що тим першим верховним архієпископом є наш великий геройський ісповідник віри Христової Церкви, незламний оборонець суверенних прав Христової Церкви нашого українського народу, той, якого світ вважає символом боротьби в імені Христового Царства на землі. За старовинним українським звичаєм достойному гостеві були піднесені хліб і сіль. Дітки із садочка при Торонській катедрі, дівчата з академії в Анкастері, провінційна настоятелька сестер-служебниць мати Франциска. Владика Роборецький, владика Саварин, владика Руснак, голова відділу КУК, доктор Осип Бойко. Вітаючи вас з глибини щиро серця, ми радіємо, що удари ворога наших церков і нашого народу не зломили ваших сил, духа і тіла, і щиро бажаю вам дальших сил для повного завершення історичної місії супроти українського народу, для сповнення якої покликав вас Всевишній. Блаженнішого вітає заступник прем'єра Онтаріо, міністр Іван Яремко. Привітав блаженнішого голова Централі українців-католиків доктор Микола Кушпета, як керівник підготови зустрічі з рамини Торонтонської єпархії. Ярослав Стецько, Йосип Лисогір, отець Шамбелян Мирослав Харина, адвокат Роман Гуглевич, підприємець Гнат Поворозник, представників від федерального і провінційного урядів Канади, сенатора Томпсона від прем'єра Трудо, Преосвященний Кир Ізидор Борецький. Сьогодні ціла канадська Україна прийшла, щоб вашу еменцію між нами вітати, а також наші вірні приїхали з нашої сусідної любої Америки, щоб сположити свій щирий поклін вашій еменції. Ми за вашої еменції постійно пам'ятаємо, все молимося, Господа благаємо, щоб найперше Господь вашої еменції дарив свою ласку і держав вас за крепким здоров'ям між нами довгі літа. І ми просимо тепер вашого благословення і вашого ласкавого слова до нашої цілої саме України в Канаді. Блаженніший патріарх звернувся до маси народу. Дорогі браття і сестри, Україна-мати
виправляла вас майже 100 літ тому за море з найкращими сподіваннями і виглядами, то все-таки жаль розставатися, стискав серце і тривога, за ваше непевне майбутнє напружувала розум, щоб не поповнити похідки і не переочити потрібної помочі. Та нині ця непевність розвіяна, а зворушення пронизане глибокою радістю і навіяне спокоєм і погідністю, бо ви виправдали всі сподівання, зберегли Христову віру і визнали її величавими храмами, скріпили національну свідомість політичними, культурними, економічними товариствами, організаціями, з'їздами, конгресами, школами, приютами і захоронками, і то у власних забудованнях. Та навіть, користуючись усіх прав лояльного громадянства Канади, стали для своєї матері України в її недолі сильною підпорою. Нехай наші відвідини дадуть вам відчути подих рідної землі, та й живе і могутніє славна Канада, її королівський уряд зі своїми українськими громадянами. Блаженніший патріарх Йосип, перше ступивши на канадійську землю, був видимо зворушений зустріччю, особливо з дітьми та молоддю, квітом і надією національно-християнської України. Діти посипали дорогу квітами, де ступали стопи блаженнішого Йосифа, про якого сказав поет: «В ім'я Христа й нової України ти переміг в'язниці, муки, сніг. Москві Анцихриста ти не схилив коліна, увесь народ зібравши воєдино, ти переміг». І ось волею провидіння блаженніший кир Йосиф на вільній землі Канади. Хоча втомлений подорожжю з Риму, але зворушений і щасливий, блаженніший архіпастир від'їхав з міжнародного литовища в Торонті до резиденції господаря владики Ізидора Борецького на відпочинку.